У родині Олександра Андрієва собака породи доберман жила 12 років. 9 січня, перевіривши вольєр домашнього улюбленця, дружина Олександра виявила, що пес помер. Я приїхав з роботи, значить, достав собаку, ну, потрогала, вона не відповідала на мої прикосновення. Я потім її витягнув, значить, у неї була розорвана ось тут голова, шия, от, і, ну, і вона стекла кров'ю і вмерла. Тому ми не стали, ми були в шокі. Собака 12 років прожила з нами, як член сім'ї. От. Поэтому не стали вже нікого приглашати, не визивати, значить, вирішили її похоронити. Після того Олександр побачив у спільному з сусідами паркані діру. Тоді чоловік зрозумів, його собаку розірвали ротвейлери сусідки. І виявляється, це не перший випадок. В декабрі вони к сусіду прогризли забор, підлізли під забор і розірвали теж їхню собаку. З адміністрації Інгульського району до власниці ротвейлерів приїздила комісія, проте вдома її не виявилось. Разом з комісією на адресу виїхали представники комунального підприємства «Центр захисту тварин». Їм вдалося зв'язатись із власницею собак телефоном. Пані Світлана не вірить, що добермана загризли її собаки. Я вважаю, що це неправда, що на мене написали, що моя собака загризла їхню собаку. Їхня собаці було 15 років. Їхня собака могла вмирати своєю смертю. На вопрос я коли сказала, чому ви мені не показали собаку, якоби загризшуюся моїми собаками, вони сказали, що треба, ми вам викопаємо. Так зачем було її закапувати? Чому мені не показали? Голова адміністрації Інгульського району зазначила, проблема дійсно є, та в ній розбиратимуться і далі. Была создана комиссия рабочая, чтобы проверить факты, но, к сожалению, не все подписанты были на месте, и органы полиции не вышли на месте. Но работа не будет остановлена, мы повторно выйдем на место и обязательно с органами полиции отработаем этот вопрос, тем более он касается безопасности не только соседей, но вообще всей улицы. В ситуации пробовав розібратись и представник правоохоронных органов дільничний. Я вышел на место, да, вопроса нет, да, собаки, ну, собаки бегают во дворе. Все говорили, говорят, давайте скинемся, сделаем общий забор. Нет, мы не хотим. Пускай они сами разбираются, понимаете, сейчас они там пишут жалобы, жалуются, понимаете. Там не собакам дело. А доки правоохоронні органи та представники адміністрації району намагаються з'ясувати обставини, сусіди просять просто створити належні умови для собак, аби ротвейлери не могли в майбутньому виходити за свою територію. Мы боимся и за жизнь детей, и за свои жизни тоже. Значит, ну что, если зайдешь во двор, а будет собака. Ротвейлеры – это агрессивная порода собак, опасная. То есть обязательно нужно ее выгуливать на поводке, также в наморднике. Если она содержится на территории частного дома, обязательно нужны быть вольеры. То есть огорожено хорошо, высокие заборы, чтобы собаки не проникли как бы, через забор к своему соседу. Показати умови проживання для своїх собак нам на камеру пані Світлана відмовилась, тож чиї вольєри ми не знаємо. А от паркан між сусідніми дворами для ротвейлера – на один зуб. Валентина Гурова, Олександр Попов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.